Фото в книзі затушовані і будуть відкриті лише тоді, коли герої повернуться з полону. Хмельничанка Світлана Свідерська-Лоб гуртає сторінки книги «Очі Маріуполя. Українські супергерої. Азовсталь». На цій сторінці історія мого сина Юрія, якому на другий день повномасштабного вторгнення виповнилося лише 20 років. Історія без фото. Син Світлани, боєць полку «Азов», 29 місяців був у російському полоні. 18 жовтня цього року, розповідає, під час чергового обміну його повернули до України. Тепер мати готова доповнити книгу. Ця фотокартка мені дуже сильно близька, тому що в цих очах і мужність, і сильний сталевий характер, і біль, і тривога, і молитва матері була звернена постійно до цих очей. Світлана вклеює фото і ділиться. До останнього не вірила, що сина повертають. Коли вже син зателефонував нам о першій ночі, тільки коли я почула голос «Мам, привіт», я тільки тоді зрозуміла, що це дійсно відбувається з нами і що дійсно син звільнений і повернувся в Україну. Очі дитини, до яких безупинно зверталася мати, згадує, шукала на відео зі звільненими з полону. Очі сина світилися від щастя, світилися від радості. І ми зрозуміли, що очі його живі, очі його не втрачені, він не розгублений, він був впевнений в собі. Тому що коли кричали «Слава Україні!», він гордо відповідав «Героям слава!». Побачити та обійняти Юрія Свідерського, розповідає Світлана, поїхала вся родина. Наші діти зібралися також вночі, син з невісткою, донька середня і сама старша донька з молодшим сином Максимом, якому лише півтора рочку. Юра про нього не знав, не чув, це був для нього сюрприз. І наречена Таїса. Згадує про першу зустріч за понад 2,5 роки. Він вийшов до нас. З усіх сил я намагалася не плакати. З усіх сил намагалися усі триматися, щоб він не розстроївся і не відчував якусь безпомічність, безпорадність. Щоб він також відчував, що він сильний. І він справився з цим, і ми також. Поки син був у полоні, розповідає Світлана, боролася за його повернення. Щоп'ятниці від 19 серпня 22-го року виходила в середмістя Хмельницького на акцію «Поверніть героїв з полону». Була з нею і за кордоном. Через рік полону ділиться, стала сильнішою і змінилася зовні. Сильна жінка має бути, має і виглядати відповідно. Тому змінила образ, пофарбувалася, розправила плечі, розправила крила. І почався другий етап моєї боротьби, яка тривала досить довго і яка буде тривати і надалі, допоки всі воїни не повернуться з полону. Син Світлани Свідерської-Лоб розповіла, наразі на реабілітації. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.